Але зараз ми вам пропонуємо не зупинятися, а навпаки, набирати обертів. Нас на черзі рубрика «Спорт, спорт, спорт». Ваші персональні тренери з фітнес-клубу «Атом». Сьогодні з вами Марія Гройсман, яка пропонує вам, зрозуміло, що чергові вправи для вашої ранкової зарядки. Вперед, чемпіони! Всім доброго та активного ранку. Мене звати Марія, з вами фітнес-центр «Атом». Я глибоко переконана в тому, що справжню силу людині дає боротьба. Боротьба з своєю лінією, страхами, з певними комплексами. Це ранкова рубрика «Спорт» і ми знаємо, як боротись. Переносимо вагу на долоні і виконуємо вправи для нашого пресу. Гарний видих та вдих. Видих, вдих. Нам потрібно, щоб наші п'ятки були в одному положенні з коліном. Не можна опускати їх занадто низько. Осанка повинна завжди бути стрункою та підтягнутою. Ми можемо виконувати вдих через ніс і стискати наші губи в трубочку для видиха. Ще виконуємо 8 повторів, 7, 6, 5, 4, 3, 2 та останній. Молодці! Але на цьому ми не зупиняємося, ми продовжуємо далі. Опускаємося донизу, гарний видих і скручуємося в діагональ. Видих, видих. Гарно також стискаємо наші м'язи. Розкажу вам декілька секретів, які стосуються пресу. Наше підборіддя повинно завжди бути відкритим. Можна уявити, що ми тут фіксуємо якусь, наприклад, апельсинку. Погляд направляємо угору для того, щоб більше включався прес наш і відключались м'язи шиї. Виконуємо класне скручування, посміхаємося. Далі пряма ніжка, на видих підтягуємо почергово до себе. Тут продовжують працювати наші прямі м'язи пресу. А також ми виконуємо такий маленький стретчинг задньої частини стегна. Можна виконувати швидше і виконувати таких 3 підходи щодня по 20 разів. Запам'ятайте дані вправи, вони надзвичайно ефективні для вашого плоского живота. Ще 3, 2 та останнє. Чудово. Далі ми будемо виконувати вправи, які трішечки розслаблять наші м'язи. Гарний вдих, прямі долоні і потягнулись угору. Розтягуємо наші прямі м'язи пресу і повертаємося, сідаємо на п'ятки. Дякую, що цього ранку були з нами. Не пропускайте наших зарядок і хай вам щастить!